На Верховні то бабин вечір, там навіть є колядка окремо на бабин вечір, так все називають. Ну, у всіх де по-своєму. Вони є, ну, не чисто традиційні. То не є церковний устав, то не є предписання таке, ну, наше, іменно уставне. Ну, а традиційно їх дуже багато. 19 січня в церковному календарі – водохреща, хрещення Господня – Йордан. Третє і останнє свято різдвяно-новорічного циклу, яке присвячене події, коли Іоанн Хреститель хрестив Ісуса Христа на річці Йордані. Коли Божому сину виповнилося 30 років, він пішов до річки, щоб прийняти обряд хрещення. Хоч він і був безгрішним, але показав цим свою приналежність до роду людського і готовність прийняти на себе наші гріхи. На собі особливе, тому… Всіх воно так притягує, манітить. Но головне – вкладувати в нього маленьку другий смисл. Не тот, що ми тестуємо воду на святость процесом того, захворів я чи ні. А іменно раді того, щоб приобщитися до того великого события, яке совершив Христос. Разом із водохрещем віряни святкують свято Богоявлення Господнього. Хоч їхня дата і збігається, але це два різних свята. Згідно зі священними переказами, коли Ісус Христос вийшов з води після обряду хрещення, небеса розкрилися і звідти опустився Святий Дух у вигляді голуба. Також з неба голос проголосив, що Христос є Сином Божим. На думку православних та греко-католицьких християн, саме цього дня з'явилася Свята Трійця – Бог, Син і Святий Дух. Це якраз такий перший повод Богоявлення. Бог відкрив себе от в своєму такому триєпостасному єстестві. Іменно всій праздник перший раз то увидів Іоанн Хреститель. Ну і з того времені вже почалося учення о триєдиності божества. Бо ізраїльський народ, до которого прийшов Христос, він вчився вірити в єдиного Бога. Ну то єдинобожнє, воно оказалося особливим. Воно вже потім, впоследствии, починаючи з Богоявлення, все більше-більше в історії християнської церкви відкрилося, що воно є триєдиним. Хрещення – особливий обряд для всього християнського світу. Під час нього відбувається очищення людини від зла та процес її єднання з Господом. Водночас разом з хрещенням Ісус Христос освятив воду річки Йордан. А тому цього дня, за традицією, після святкової молитви священик освячує воду. І усі віряни охоче долучаються до такої традиції.